Друзья, всем доброго дня! Сегодня у нас в гостях не первый раз и даже не второй мой друг, прежде всего, Назар Приходько, украинский общественный деятель, блогер, политолог и, что немаловажно, особенно в комментариях к данной ситуации, мне кажется, боец, не участник, а именно боец Майдана. Привет, Назар. Добрый день, рад видеть. Я тоже очень рада. Ти по-русски будеш нам відповідати? Ну, як потрібно, я, звісно, завжди українською говорю. Але Ну, я это знаю, поэтому нам это точно никак не мешает. Добре, домовились. Вот. Ну, тема у нас сегодня одна, по сути, такая важная, которая влияет, мне кажется, слишком глубоко влияет на все аспекты и на Беларусь, и на Украину, и по большому счету, ну, это ты расскажешь. Я тут невеликий специалист. Я бы хотела тебя вначале, я имею в виду Казахстан, я бы хотела тебя вначале попросить прокомментировать видео. Много говорить сейчас о Казахстане. Первый раз, по крайней мере официально, белорусы пришли на чужую землю. Первый раз белорусы участвуют в военной оккупационной операции ОДКБ. И вот что он сказал по этому поводу. За это схватились наши беглые за границей и пытаются на этом и раскачать вас, народ, что вот видите, мы чуть ли не воюем за Казахстан. Ну, мы не воюем ни за кого. Там всего лишь одна рота наших военнослужащих, миротворцев. Мы проинформировали Организацию Объединенных Наций, что мы будем помогать наладить мир. Мы в Казахстан пришли не убивать и даже не воевать. Мы люди мирные. И наши военнослужащие также мирные люди. Мы пришли туда для того, чтобы помочь им. Сейчас надо остановить братоубийственную войну. Этим мы и занимаемся. Миротворцы. Оказывается, миротворцы, которые пришли, они не пришли воевать, они пришли помогать. Что-то это напоминает, мне лично это напоминает риторику с зелеными человечками, которые пришли помогать в Крым, а потом пришли помогать на Донбасс. Ну, в общем, что ты думаешь по этому поводу? Ну, для початку хочеться пригадати слова Лукашенка про те, що він може до України приїхати на тракторі з плугом. Ну, от тепер, власне, ми бачимо, який це трактор і який це плуг. Це по-перше. Ну, а по-друге, є таке сумне прислів'я. Не зміг захистити своє, помреш за чуже. Тепер це стосується, на жаль, і білорусів, які були відправлені в Казахстан. Так само це стосується вірменів, які не змогли захистити те, що вважали своїм, я маю на увазі Карабах, а тепер поїхали гинути за інтереси Путіна в Казахстан. Ну що ж, так би мовити, ці народи самі обрали свою долю, як не прикро. Як ми знаємо, українців в Казахстані в ні в якому, окрім мирному положенні, стані немає, тому що нам там нема що робити. От тут теж дуже важливий аспект. Що я забув в степах Казахстану? Де Казахстан, а де європейська Україна? Те ж саме можна запитати в білорусів. Хлопці, де Білорусь, яка має спільний кордон з європейською Україною, з європейською Польщею, з європейською Литвою та європейською Латвією? І де Казахстан? Що ви там забули? Вам мало було вашим батькам Афганістана в 79-89 роках?
Вам Я нагадати? тебя как раз, прости, что перебиваю, как раз хотела спросить об этой параллели. Ну, Существует ли она? безумовно. Знову ж таки, військовий похід в Центральну Азію. І знову він закінчиться дуже плачевно для тих, хто вирішив туди йти. Центральна Азія дуже особливий регіон, дуже специфічний, дуже своєрідний, дуже складний і багаторівневий. І робити там європейцям ніколи не було що. Он американці, найсильніша армія в світі, 20 років поневірялася в Афганістані і все ж таки звідти пішла. Ну нема там що робити нам. У нас інша цивілізація, інший має бути вектор розвитку. Ну, білоруси обрали отакий вектор – їхати в Казахстан. І от повір мені, якщо там, не дай Бог, звісно, все одно нікому не бажаю смерті. Але якщо там загине хтось з контингенту білорусів, мені буде дуже цікаво послухати, по-перше, самого Лукашенка, який розповідає про те, що він туди їде допомагати. Помагати чим? Гробами білорусів? Цим? І кому він допоможе, коли цей гроб там один чи може декілька приїде в Мінськ? Матерям він допоможе цим. Це от я вже так до Лукашенка опосередковано звертаюсь. Ти подумай. Ти мало того, що весь свій який-то там залишки авторитету в цивілізованому світі втратив. Ти заради цієї влади своєї, типа безмежної, хоча насправді це вже давно не так. Хочеш класти свій народ в степах Казахстану. Просто логіка, де тут? Де? Логики нет не только у него. Помнишь, мы с тобой говорили по поводу ошибок, сознательных или несознательных нашего протеста, когда не ставился геополитический выбор и подчеркивалось, что мы типа останемся во всех союзах с Россией. Да. Ну вот, пожалуйста, ребята, пожинайте. ОДКБ как раз это и предполагает, этот военный союз. И рано или поздно, учитывая имперскость России, которая задает там тон, вот мы получаем, что получаем. Да. Еще раз, без геополитического выбора цивилизационного ничего не получится. Никак. Безумовно. Ну а щодо ОДКБ самої по собі, Організації договору колективної безпеки. Ну, от Вірменія, да? Угу. Пашинян вже просив. Він просив ОДКБ втрутитись, коли йшла війна за Карабах. ОДКБ не прийшла. Знаєш, чому не прийшла ОДКБ? Тому що ОДКБ не ризикнула воювати з нормальними арміями. З арміями Азербайджану і Туреччини. А от мирних людей давить в Алмати, там, в Кизил-Орді чи десь ще, це можна. Оце і є вся сутність ОДКБ. З нормальними арміями ОДКБ нікуди не рипнеться ніколи воювати. А давити мирних казахів автоматами, оце да. І от в цьому, на жаль, бере тепер вже безпосередню участь білоруський народ, який залишився, я маю на увазі, на території Білорусі, ті люди, білоруси, які служать в армії Білорусі, ті самі там Вітебській повітряно-десантній бригаді, які були відправлені, власне, в Казахстан. Каральна сутність виходить у ОДКБ. Вона не захисна, а каральна. Хоча, от, ми бачили протести, весь світ бачив протести в Білорусі, і ми бачили каральну сутність самого Лукашенка. Тому для нього ОДКБ – це дом родной, як то кажуть. Йому і нормально. До речі, я хочу нагадати, що під час війни за Карабах, то Лукашенко сидів одним місцем на двох стільцях. Він то вірменам там підбадьорював, то азербайджанців підбадьорював, бо він не хотів туди лізти. Він розумів, що вірмени програють. Він розумів це. І не прийшов на допомогу. А тут приперся сьогодні в Різдво в деяких країнах в церкву і почав розповідати про миротворчу сутність білоруського контингента в Казахстані. Дальше еще у него есть риторика, которую мы сейчас не ставим, где говорится о том, помнишь же, по условиям ОДКБ, типа войска должны вводиться при наличии
Да. внешней угрозы. А такі ж не було. Да, и там забавно звучит, что мы точно знаем, что это внешние силы, но мы не знаем пока какие. Вот ты представляешь. Да, Ну, ну так как там, всегда виноваты европейцы и американцы. ну, ні, куди без нас, це по-перше, куди без нас. Адже спочатку, значить, Міністерство закордонних справ Росії розповідало, що протести в Казахстані, значить, координуються з Києва. Ну, куди ж без нас? Це перше. А потім почали казати, це, до речі, здається, білоруський якийсь там фахівець, не знаю, там, сказав, що це, коротше, Польща і страни Балтії координують. Я ж кажу, ну куди без нас п'ятьох? Ну, от без нас п'ятьох. Это так, да. Ну, Ты специалист, я скажу это для зрителей, что Назар специалист как политолог в странах Африки, Азии, поэтому вообще мнение твое очень хотелось бы услышать. Откуда реально нас растут ноги в том, что произошло в Казахстане, да? Мы слышим сейчас про борьбу кланов, кто-то пророссийский, кто-то не пророссийский. Вот хотелось бы узнать. Я же так понимаю, что цена на нефть это, ну, повод, но нереальная причина. Так? безумовно. Как это произошло? Ну, спробую пояснити. Угу. Центральна Азія це 6 країн. 6. 5 колишніх совєтських: Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан і Афганістан, який в Совєтський Союз не входив, але вважається Центральною Азією. Значить, ці 6 країн мають от такий собі унікальний азійсько-такий ординський метод правління. Якщо ми подивимось зараз на всі ті країни, які я перерахував, то ми побачимо картину. Починаючи там з Туркменістана, де пожиттєвий сидить Бердимухамедов. Там Таджикистан, пожиттєвий Рахмон сидить. Назарбаєв взагалі, він то керував ще Казахською ССР з 1984 року, а потім просто став президентом і теж там навсегда. Значить, Назар, ну нет ли у народа потребности в царях, учитывая их ордынскую ментальность? Безумовно, є. Але ми нікуди не подінемось від 21 століття, від глобалізації, від ери інформаційних технологій. Ми від цього не втечемо. І от, наприклад, серед всіх цих 6 країн, Киргизстан, у них за 17 років вже тричі було повалення президентів. Тричі в Киргизстані. Це спочатку Оскар Акаєв, потім Курманбек Бакієв, і от в 21-му році вони там теж замінили президента, я просто зараз не згадаю, і у них знов новий. Тобто Киргизстан, і, до речі, вони ж останніми відправили такий контингент в Казахстан, бо в Киргизстані були протести, вони не хотіли, щоб киргізи їхали в Казахстан. Не хотіли, народ не хотів цього. І там зараз можуть бути через це заворушення. Тому що, от парадокс, киргізи розуміють, що їм робить в Казахстані, а білоруси не розуміють. Тобто киргізи, які з того самого регіону, які там близькі етнічно і так далі, не хочуть, а Білорусь мовчить. Європейці, білоруси там за всіма там етнічними показниками, культурними показниками мовчать. Ну не забывай, что Беларусь сейчас зачищена вся. Так, ну але ж, знаєте, коли була Перша Чеченська війна, то ми всі пам'ятаємо, хто так постарше трошки, як російські матері їздили в Чечню викуповувати своїх полонених синів. Було, їх продавали реально там, ну приїжджай, забирай. І вони ледь там не квартири продавали, бо і який був протест проти Єльцина в Росії тоді, що типа, що ми забули в той Чечні, навіщо нам там цей. Так а тут, а що ви забули в Казахстані, білоруси, от хочеться кричати, що ви там забули? Що це? Братський народ, я не розумію, що це? Чи це єдина віра? Ну який зв'язок? Я не бачу його. Я думаю, що це... Ну я не знаю.
Извини, что перебиваю. Я думаю, что это та прививка, которая, может быть, будет со временем вести к осознанности той полуватной части населения, для которых Россия – это Москва, в которой, знаешь, они иногда съездили, посмотрели, красивенько, цивильненько и так далее. То есть у них нет ассоциативного ряда, что Россия – это зло, что Россия – это империя, очень мало интересовались политикой, что Россия – это война, что служить мальчик твой будет уже не где-нибудь там в Брестской области, условно говоря, да, а может стать лицом к лицу с реально братским народом, с украинцем. И что ты будешь делать с этим? Да, ну в той ситуации, которая есть. Вот мне кажется, сейчас начинают задумываться в большей степени. Я Но вот так просто, скажу. но просто выступить уже некому. Понимаешь? Активная часть сидит, активная часть за рубежом. Кто-то ушел во внутреннюю эмиграцию, и это вот тот контингент, который предан Лукашенко. И я понимаю, что там, ну, там ментальные звери. Да. Мы убедились по протестам, кто в этом спецназе, Да. по белорусскому. Ну я от просто ще хочу такий сказати аспект. Якщо там якийсь умовний Коля, да, не чуже для білорусів ім'я, там якийсь умовний Коля прийшов би на нашу землю, да, він би просто отримав кулю в голову від якогось там українського Андрія. Да. Угу. Просто спокійно, по-європейськи, куля в голову. А коли умовний білоруський Коля з Казахстана може приїхати без голови, в силу менталітету казахів, які своїм там правоохоронцям голови ріжуть. Я увидела уже, да. Ну от я хочу тоді спитати у Білорусі, от ви за це, значить, зберегли Лукашенка, да, вам понравилось, да? Адже в Чечні ж була та сама ситуація, коли цим русським Ваням різали голову. Саме тому там і почались проти Єльцина реальне там волнення, що типа нафіг нам таке треба. І от, я ж кажу, киргізи, які в принципі там десь близькі до казахів, вони не хочуть туди їхати. Ну да, відправили все одно, там, здається, 150 там, чи 200 бійців киргизького спецназу. Але там протести, там люди виходять під адміністрації, типа нафіга нам тот Казахстан. А в Білорусі не виходять, ніби як не розуміють, до чого це може призвести. Навіть от та там алкоголічка Захарова в МИДе Росії, вона що сказала, що ви от хотите сравнить Афганистан и Казахстан. Не надо этого делать. Нет, надо. Тому що просто Росія, у них інший менталітет, у них ординський менталітет. Їм все потрібно. Нові землі там, вообще везде там, ну, їм не важливо якраз Казахстан, Имперская психология такая. да, їм не важливо Казахстан, Україна, Білорусь, не важливо. Головне, щоб було Вірменія, не важливо. Африка, давайте в Малі ЧВК Вагнера відправимо, давайте. Тобто, А тем паче восстановить Радянський Союз. Так. А я хочу нагадати нашим глядачам, що 30 грудня цього року виповнюється 100 років з дня створення Совєтського Союзу. І я не дарма казав на багатьох ефірах, що цей рік, от саме 22-й, буде найважчим для всіх нас. І навіть для тої Центральної Азії. Бо він же ж Совєтський Союз під дату назад збирає, це ж зрозуміло. І що цьогоріч може остаточно Білорусь зникнути як незалежна держава. Це ми теж розуміємо. І Лукашенко буде як Кадиров просто. Пожизненний в Національній Республіці в составі Російської Федерації. І це відновлено Совєтського Союзу. Зараз Північний Казахстан почнуть віджимати. Адже росіяни оці в складі контингенту ОДКБ, вони ж перше, що зробили? Вони якраз всі об'єкти стратегічні зайняли на півночі Казахстана, в тому числі космодром Байконур. Вони ж віджимають все, казахи. Все почалося. І в цьому беруть участь вірмени і білоруси, які не зрозуміло взагалі, що там забули. Ну, така доля вассалів, на жаль. Как ты относишься к мысли, что все началось как война кланов,
и что Россия тут изначально имела некоторые интересы для того, чтобы довести до этой ситуации, бросить. Я слышу такие версии. Россия изначально имела эти планы, да, через нового президента, для того, чтобы довести ситуацию и осуществить это вторжение. Имеет ли это место быть, на твой взгляд? Частково да. Частково да. Тому що не слід забувати, що Казахстан є учасником такого собі неформального об'єднання під назвою Тюркська Рада, куди окрім нього входить Узбекистан, Киргизстан, Азербайджан, Туреччина. І от оці дві країни останні, що я назвав, Азербайджан і Туреччина, мали там доволі непоганий вплив, вони його нарощували. Ті самі турецькі компанії, вони на березі Каспійського моря в Казахстані там видобували, переробляли нафту. Значить, Азербайджан з іншого боку Каспія добував. І все нормально, і все так спокійненько, значить, всі там собі працюють, Тюркська Рада, там, один народ, ну, грубо кажучи, просто тюркські мови, значить, там. Ну, ще до того ж китайці, які там теж поруч, розміщували в Казахстані, як це назвати, криптоферми, в общем, майніть криптовалюти. Тому що в Казахстані це дешевше робити, ніж в Китаї, наприклад. І Казахстан так от дійсно через своє географічне положення мав від всіх по чуть-чуть. В тому числі і від Російської Федерації, яка той самий Байконур брала в оренду за досить немаленькі гроші. Ну і ще один важливий факт. 15% світових запасів урана знаходиться в Казахстані. 40% світового експорту урана – це Казахстан. Це уран, це ядерна зброя, це атомна енергетика, це все, що хочеш. І, звісно, Путін мав там свої інтереси. Він дуже хотів якраз відкинути трошки назад і Китай, і Туреччину. І хотів сам там, ну і тим більше Казахстан, скажімо так, в Совєтський Союз входив, там русські живуть. Ну і поїхала ця стандартна пісня Путіна, значить. А народ, треба ж звернути увагу, що протест суто казахський, якщо ми говоримо етнічно. Російська нацменшина не брала участі в протестах. Наприклад, місто Усть-Каміногорськ в Казахстані, яке якраз заселено переважно росіянами, воно ж не вийшло на протест. Їм було це не потрібно. Там вийшли етнічні казахи, мова протесту була казахська. Саме тому там слово там одне-два можна там зрозуміти чисто в теорії. Значить, про що вони там говорять між собою. Тобто народ, да, його задовбав клан Назарбаєва. І вони ж то знають, яка їх країна багата на природні ресурси. Там вся таблиця Менделєєва. Казахстан найбагатша центральноазійська країна за природними ресурсами. А живуть хріново, давайте говорити. І, звісно, воно десь могло детонатором піти, що там ціни на скраплений газ. Ой, підняли, давайте вийдемо. Тому що у нас цього скрапленого газу, ну так, в Казахстані його просто навалом. То скрапленого газу, я не знаю, можна ложкою черпати везде, в кожній лужі. Значить, а тут підняли ціни. Да, це могло десь спрацювати, там же, я ж кажу, і інший менталітет трошки. Ну і так, 30 років Назарбаєвський клан фактично концентрує всі природні багатства в своїх руках. Ну, якось казахам могло бути обідно, звісно. А вже потім Росія туди втрутилась. От сьогодні я, значить, читав в новинах, дивився, що стали з'являтися якісь підозрілі люди всередині протестів. Ну, вони не казахи, от якраз за зовнішністю. Вони більше якраз схожі на афганців, на талібів, які всередині підходять до людей і кажуть, надо вам розходитися, а то всіх уб'ють. І казахи почали казати, що якісь вахабіти почали там це. А влада ж Афганістана, Талібан, вони ж призвали к мирному діалогу в Казахстані. От таке оксюморон якийсь. Талібан призвав к мирному урегулюванню. Це як анекдот звучить. А сьогодні вже надходить повідомлення, що афганці вже там. Сирійський диктатор Асад
к мирному урегулюванню в Казахстані призвав. Що Ну, робиться? Там дуже важко зрозуміти зараз. Угу. В теорії. Ну, Хотела тобто, спросить, но Талибан же связан, наверное, с Путиным как-то? ну, частково, да. Адже не слід забувати, що не дивлячись на те, що в Росії Талібан є забороненою терористичною організацією, скільки разів делегація Талібану, ще коли вони не були при владі, приїжджали в Москву і вели перемовини не з ким-небудь, а з Лавровим. Тобто, фактично, Талібан, коли був поза законом, взагалі везде, вів перемовини з владою Російської Федерації. Звісно, у них зараз хороші, близькі стосунки. І тому Талібани там призвав к мирному урегулюванню. А зараз надходять чутки, що вони вже в Казахстані і там, значить, свої речі якісь вирішують. Ну і це все, да, це все поки що на руку Путіну. Парадокс, ну точніше, як парадокс? Скажімо так, ситуація ще ускладнюється тим, що європейці, інший цивілізований світ, значить, намагаються постійно порівняти протест в Казахстані з протестом, наприклад, в Білорусі. Це незрівнянні речі. Який би білоруський протест не був зовсім миролюбний, да? Але він все ж таки європейський протест. А в Казахстані це азійський протест. Це коли вийшла орда, знесла все, спалила і пішла додому задоволена, з телевізорами. Ну, бо вони так протестують. Це ми тут дивимося, ай, мародьори. Та не мародьори, просто вони так протестують. Тут треба це зрозуміти. І через те, що не знають в цивілізованому світі, що з Казахстаном робити, через те, що у протесту нема представницького обличчя якогось там потужного опозиціонера, який би там ходив, віщав, якого б там, наприклад, як Тихановською визнав би захід колективний, як то кажуть. Да, там. Ну нема там у них такого. Саме через це ніхто не знає, як тому Казахстану допомогти. Чи прийти їм на допомогу, чи ні. А поки Захід, весь цивілізований світ думає, як, Путін вже так. Путін вже так. Ну, правда, я б на місці якраз цивілізованого світу задумався от над чим. Коли Путін на весь світ орав, що там, не смійте розширяти НАТО на восток, значить, розумієте, а сам куди хочу, туди йду, виходить, да? Порушення 4 статті ОДКБ, тої самої, типу, про зовнішню агресію, взяв, зайшов, що-то там кого-то подавлює. Ну, так тоді і НАТО може куди хоче, туди і заходить. Я вважаю, що можна було б, от ми, наприклад, українці, можемо якось так в реверанс НАТО запросити, сказати, що, типу, ну, Путін же пішов в Казахстан, а ви к нам приходите, а що таке? Типу, ну, тому що, я ж кажу, це ще проблема цивілізованого світу, тому що він цивілізований. Він намагається все вирішувати згідно міжнародного права, норм, домовленості, законів. Путін на все це давно плюнув, якщо хтось не помітив. Ну, ты же видишь, что цивилизованный свет слишком, к сожалению, лоялен к Путину. В силу там геополитических причин, страхов, в том числе агентуры. Я предполагаю, что ее очень много путинской. Вспомни выборы во Франции, там так далее, Северный поток и прочее, прочее. И вот пока вот эта лояльность происходит, а он ведет себя как гопник, вот и происходит. Потому что с гопником цивилизованным языком разговаривать нельзя. Ему на это плевать, он воспринимает это как слабость. Да, да. І саме тому, наприклад, я скажу так, що події в Казахстані, як такі, якщо відмежуватися від того, що все ж таки на одній планеті живемо, то події в Казахстані там це суто азійська розбірка. Росіяни, це ж, ну, росіяни це ж азіати, ну давайте говорити. Ну, які ж вони там європейці, які вони там славяне, господи боже. Значить, хто Кадиров, може славянин, взагалі європейський пацан. Значить, це азійська розбірка. Азіати між собою розбираються. Вірмени це азіати, а от білоруси, що там забули, я знову значить, питаю. Значить, Центральна Азія, да, вони там, у них свої розбірки, там, вони дивляться на Казахстан, кожен там собі щось думає. Росія, понятно.
Вірменія навіть, понятно. Білоруси тут при чому? І оце знову питання до білоруського народу. В азиатской разборке, где сейчас там в составе российского контингента летят удмурти і буряти в Казахстан, скаже. І при цьому, наприклад, летить якийсь хлопець, який там з Гроднородом. Що, пацан із Гродно забив в Кизиларді, можна запитати? От. І оце, напевно... Мы идем в страшном направлении, Назар. Что Да. касается Беларуси, мы... На жаль, так. Ничего оптимистичного я вообще, вот если даже очень постараться, не вижу пока, мягко говоря. Тихановская там еще не предлагала сесть за стол переговоров, нет? Да уверена, они вообще Путина не поминают. Ні, Понимаешь? я маю на увазі, може там вона б запропонувала послуги посередника в Казахстані, там вона ж такий міролюб із себе. Да-да-да, я не удивлюсь. Я не удивлюсь, что это мы услышим. Скажи, пожалуйста, я хотела вернуться к вопросу Китая. Как-то мало об этом говорят. Ну, давай. Но Китай же все-таки имел нехилые интересы, имеет в Казахстане. Угу. Съест ли он это, да, отодвигание себя, ну вот вообще всю эту ситуацию, как он будет себя вести? Вот сейчас вроде как какая-то тишина, связанная с Китаем, или нет? Китай ніколи не кричить. Угу. Оце їх фішка. Вони завжди, оце там, тигр сидить на березі і спостерігає, як риба пропливає, бо він не голодний. Значить, вони завжди мовчать, вони завжди десь собі свої власні висновки роблять, а потім оп, і весь світ, ого, ніфіга сі, Китай, там, що-то там. У них зараз своя цікавинка є. І він теж спостерігає на Казахстан з точки зору себе. Він спостерігає на Путіна з точки зору себе. Типа думає, ага, значить, ти заходиш в Казахстан. Скоріш за все, ти там і залишишся. Принаймні там миротворчий контингент буде стояти там до кінця времен. Значить, північні області фактично перейдуть під контроль Російської Федерації, хай навіть і ні, типа, ну, юридично. Перейдут? А я ж кажу, а фактично, просто не будуть під контролем. Якщо там всі ці стратегічні об'єкти, там космодром і все інше під контролем росіян, то можна ж говорити, що під фактичним, да, не під юридичним контролем, але під фактичним. Так от, зараз же ж у Китаю свій прикол з Тайванем, на який не реагують Сполучені Штати, там Євросоюз і так далі. І він дивиться і чекає. От думає, значить так, якщо Путін хавает половину Казахстана, то чого мені не можна Тайвань? Всі ж зараз так сидять і дивляться. У всіх геополітичних гравців зараз власний погляд на ситуацію. Я от, наприклад, сказав, що якщо у ДКБ скрізь можна заходити, так чому НАТО нельзя везде заходити? Тобто і Китай сидить і думає, якщо Путіну можна заходити в Казахстан, чого мені в Тайвань нельзя? І от тут дуже це так шатка валка. Він може віддати Путіну там, ну, частково віддати Казахстан, але при тому, що типа, так, ну тоді якщо я забираю Тайвань, і то рибники. Значить, і знову буде конфронтація. Коротше, веселі часи. От це десятиліття, воно як почалось з пандемії, так воно якось іде все. Чорті як і чорті куди. За великим рахунком, передбачити складно навіть те, що тут у нас в Україні буде цьогоріч. Важко передбачити, тому що ми ж теж типа як розглядаємося Путіним, як там яка-нібудь там непонятна часть руського міра там і так далі. Плюс століття Савка, Білорусь він практично, на жаль, там з'їв. Значить, а ми все ніяк не здаємося. Що він постійно війська там накопичує, значить, навколо наших кордонів, що він постійно нас кошмарить. Щоб ми самі, типа, сказали, не нападай, но ми, коротше, будемо там дружити, там, союзне государство. Ні, ну такого не буде просто. У меня к тебе такой вопрос. Мы знаем в итоге, чем закончилось все в Радянском Союзе после Афганистана, там так далее. Нету ли у тебя ощущения, что Путин переоценивает собственные возможности, да, делая несколько фронтов для себя? И не станет ли это в итоге
началом развала империи. Может быть, не быстрым. З одного боку, да, Франкенштейн не може постійно приростати новими шматками шкіри і довго жити не може. Це з одного боку. А з іншого боку, у нього немає, окрім нашого на сьогоднішній день, жодного фронту. Він заходить туди, де його кличуть. В Казахстані, ну, поки зарано, можливо, говорити. Але, ну, я щось не бачу, щоб там, значить, вже розхрінячили там колону російських військових. Поки цього немає. В Ну, Білорусі... может случиться. Ты же понимаешь, что это может перерасти в длинную партизанскую войну. Може. Да? Може. Может. А от Білорусь, наприклад, він зайшов і ніхто що то нічого не сказав. І Білорусь фактично зникла з геополітичної повістки цивілізованого світу. Одразу. Тому що цивілізований світ же ж теж розуміє, ну якщо народ не проти, що ми будемо в'яхати. От українці проти, давайте їм помагати. Именно так. Именно так, то, о чем мы говорили. Если белорусы в основной массе поддерживали не национально-освободительное движение, а в том числе оппозицию, да, выбрав для себя лидеров, которые взывают к Путину, ну, для Европы это так. Ну, раз вы так хотите, так хотите. Да, то есть, значит, вы не сформировались. Значит, вы видите себя там частью империи и хотите каких-то небольших либеральных изменений для себя. Ну да, з Казахстаном вони зараз теж вибрали обережну позицію. Вони чекають, як всередині Казахстана народ відреагує на заход контингента ОДКБ. І от якщо народ відреагує там жорстко, скажімо, як ми, побачимо, як будуть реагувати Туреччина, Китай там і всі інші. А якщо відреагують як білоруси, ну скажуть, ну значить народу Казахстана так надо. Ладно, ми пішли. Ну от і все. Тобто, тому Путін буде заходити постійно туди, де йому не буде спротиву. Там в Казахстані не буде, він нижче піде, в той самий Киргизстан, а чому б ні. Значить, ну і так далі і тому подібне. Вірменія, він уже повністю теж під ним. Ну так, от Грузія ні, не під ним. Там Азербайджан не під ним, поки що тримаємось там, скажемо. Значить, а туди, де пустять, він зайде, я ж бігом. Тільки там триколорчиком помашите на камеру для вида, и я приду. Знаешь, способность сражаться, мне еще кажется, связана все-таки с пониманием, зачем. Ну, вот этот вечный вопрос. У меня был блогер Маркус, украинский, который сказал, что мне кажется, что белорусы не поняли, зачем они выходили. И в этом очень большой смысл. Когда вы просто вышли, поменять, вот это, помнишь, принципиальное отличие от украинцев. Когда украинец стоял на Майдане за выбор, точно понимая, куда он хочет, ну, да. Или белорус, который среднестатистически, я не беру огульно, часть, ты знаешь, есть патриотов, она, ну, к сожалению, пока не пассионарна. Вот когда среднестатистический белорус просто хотел переизбрать, ну, собственно, а что за этим дальше? Куда идти? В Россию, а может с России, а может туда. Человек за такие... Это как бы не идея, понимаешь? Это не идея, за которую вот ты стоишь так, что стоишь. Да. Будет ли в Казахстане вот этот вот, в силу там при всех обстоятельствах цивилизационный выбор какой-то? Или, понимаешь, ограничится там... Им сделают нормальные цены на нефть, дадут какие-то экономические там уступки. Всі испугались і разошлись. Тут такое може бути? Якщо ми говоримо про те, що казахи, значить, вони ж виходили там проти клана Назарбаєва. Да? Назарбаєв, опять же, проти... Назарбаєв з доньками покинув Казахстан, він же вилетів в Москву. Да? Значить, Такаєв там... Абсолютно. Такаєв повністю централізував владу під собою. Новий бай, коротше, прийшов там. Так почекайте, там не було ж в вимогах, типа, і Такаєва туди. Вот, я поэтому там, меня это удивляет. Там было так, что Назарбаевский клан мы отодвигаем, обворовали страну. Значит,
Там не було, що типа розрив якихось там відносин з Росією, там такого не лунало. Там не було такого. Там було там ціни, да, отставка правительства была. А так Токаєв відправив правительство в отставку. Было. Ціни на скраплений газ заморозив на півроку. А про те, що там ОДКБ, не ОДКБ, так там же розговору такого не було. І от тому зараз, я ж ще раз повторю, зараз цивілізований світ чекає, як відреагує народ Казахстану на те, що у них на території 4, а вже 5 іноземних армій. 5. Це ж, А кто пятый? Ну, Киргизстан же ж сьогодні. Киргизстан. Такі погодили вони там в парламенті. Значить, Таджикистан, Вірменія, Росія і Білорусь. 5 контингентів. Ну, от тепер буде цікаво, тому що, в принципі, всі вимоги казахського протесту як такого були виконані. От, як такого. І от у мене враження, що там на початку протесту були інспіровані і люди Токаєва теж. Бо Токаєв хотів Назарбаєва убрати, бо Назарбаєв його задолбав над ним сидіть, вічний єлбаси, типа, короче, лідер нації. Значит, И кормушка основная у него. да, а я ж теж хочу, дайте мені кусочок щастя. От і от. І тут же, для того, щоб показати свою лояльність Росії та всім іншим там партнерам по ОДКБ, він їх до себе запрошує, типа, смотрите, я ж типа дружу з Росією, типа, нормально, пацани, тільки защитите, тому що от групи людей хотять і мене теж убрати, як Назарбаєв. Типа, Слушай, ну Назарбаев в последнее время, говорят, я не очень следила, честно тебе скажу, за ситуацией, но насколько я слышу, сейчас читаю, и говорят, что Назарбаев в последнее время пытался отойти плавно от России. Вот это введение латиницы там. Поэтому меня удивляет, точно ли в Москве. Я слышала версию, может быть, в Эмиратах. Слышала версию, может быть, вообще, прости, его уже нет. Да, почему он молчит? Самий цікавий епізод в іншому. На останньому неформальному саміті глав СНГ Казахстан же представлял не Токаєв, а Назарбаєв. Назарбаєв. Да. І він якраз приїхав, там з Лукашенко обнімався, в одному автобусі в поле їхали там і так далі. Значить, він був, а не Токаєв. І мені здається, що от Токаєва просто вибішувало. Що от я ж типа ж президент вообще-то, а мене взагалі ніхто президентом не вважає. І от фактично відбувся десь внутрішній переворот там, ну там одна з частин, завдяки якому Токаєв укріпив свою вертикаль влади. Назарбаєв, оскільки завжди дружив там із Лукашенком. Там, да. Я не удивлюсь, даже если он в Минске окажется, извините. Може. Я хочу нагадати, що один зі скинутих президентів Киргизстана, Курманбек Бакиєв, живе в Мінську. Так. Значить, ну так може і Назарбаєв там старость год буде доживати з Олександром Григоричем. Значить, я ж кажу, в принципі, дуже важко європейцям, от нам з тобою, обговорювати, що таке там Казахстан і вся Центральна Азія, без розуміння оцих ментальних речей. То, значить, да, у них має бути бай, але у них завжди є інший бай, який тільки чекає, щоб старий бай став немічним, і щоб його цей, а Назарбаєву вже скільки, там, 82 чи 85 років. Він вже старий, але при тому він дійсно зберігав абсолютну владу в країні. Це Токаєва бісила, я ж кажу, і можливо частина суспільства, яка була задіяна в протестах, була від Токаєва. Я согласна. Но скажи, да, при благоприятном там исходе, да, та часть, которая, ну, реально хочет изменений, да, там, означает ли это, что вот в своей такой ментальности, даже при победе, они все равно начнут строить, извини, социализм или там орду, потому что мышление таково? Так, отак і буде. У них не буде жодних європейських перетворень, вони не Європа. От знаєш, от я так скажу, можливо, вже на завершення, ми там завершуємо по часу. Так, да, завершуємо. Значить,
Коли ми 10, ну вже 11 майже років тому дивилися всі там всім світом за Лівією, да, от, як частина арабської весни, тоді, да, ми говорили, що интересно, где лидер там ливийской оппозиции, почему вот нет демократических преобразований. Мгм. Ми дивилися, і чим закінчилося для Каддафі все. І Мгм. далі, що було з Лівією? А далі почалась громадянська війна. Ніяких перетворень, ніякої демократизації. Потім туди і Путін вліз зі своїм ЧВК Вагнера в Лівію. І там і все. Тому що Лівія – це інший світ. Так само, як і Казахстан. У них не буде ніяких перетворень, у них буде новий пожиттєвий Касим-Жомарт Токаєв, який домовився з Путіним, Путін його защитив від груп радикалів. Все. Питання тільки в тому, чи залишиться Казахстан за таких умов, що Путіна позвали, в тих кордонах, в яких він був до протестів. Мгм. А так, може, да, там північні області відійдуть Російській Федерації, тому що вони населені русскоязичними, типа, та і все. Ну, завтра наверняка будет звучать уже там Байконур наш, да? Так, Или да, там. да, абсолютно вірно. Дуже Ні. дякую. Та Назар. нема. Тобі дякую за запрошення. Гарного дня. До Да. зустрічі. До зустрічі. Живе Білорусь, слава Україні. Героям слава. Живе вік.